Чудово пройшла якби відпустка, відпочив, закачував свої старі травми, зв'язки, тобто себе чудово почуваю. Команда в хорошому настрої готується до зборів. Спочатку тут, а 19-го вже вирушаємо до Турції. Тут більше зараз бігова робота, тобто вижимаємо максимум з цієї погоди, що можемо тут наразі, а вже більш все основне буде вже в Турції. Ми розуміємо вже плюс-мінус, що від нас хоче тренерський штаб, що хоче змінити. Я думаю, нам це піде на користь. Бачимо, хлопці працюють з хорошим настроєм, тренерський штаб дуже добре працює, вливаються нові хлопці, будуть у нас ще нові люди, нові підсилення. Це опорна зона, це вінгер і нападник. Маємо такі 3-4 позиції, які потребують підсилення. Очікуємо зміну в психології футболістів, в їх головах, тому що кожен повинен розуміти, які задачі перед нами стоять, кожен повинен розуміти, що треба міняти. Потрібно міняти характер, потрібно включати всі свої ресурси, і я від щирого серця впевнений в наших гравцях, тому що вони в них є. Просто ми їх трошки підтягнемо. Коли ти дивишся на турнірну таблицю, ти розумієш, що перед тобою стоїть досить багато роботи, але це футбол, не всі будуть на першому місці, правильно, і ми наразі опинилися в такій ситуації, і потрібно виправляти становище, все в наших руках. Будемо робити все можливе, щоб виправити ситуацію і, звичайно, підніматися вгору в турнірній таблиці і залишитися в УПЛ. Не на те місце ми заслуговуємо, де ми зараз.